Сьогодні у програмі «Жіночий клуб» говоримо про зимове купання, моржування та загалом про здоровий спосіб життя. Мене звати Наталка Коваль, вітаю вас. Разом зі мною у студії жінки, які вже більш ніж 15 років займаються моржуванням, членкині громадської організації «Свіча». Зокрема, це Неля Кушнірчук та Ірина Юрко. Вітаю вас сьогодні у нашій студії. В першу чергу хочу запитати, коли саме ви почали окунатись в ополонку, якщо можна так сказати. Можливо, почнемо із вас, пані Ірино. У 2006 році було перше моє занурення. Ну, сьогодні 2022 мінус 6, то вже виходить більше ніж 16-17 років, як я перший раз занурилась. Ну, занурилась не сама, бо до ополонки в кожного своя дорога. Я попала спочатку на прийом до лікаря-біотерапевта, а це її методика природно-духовного лікування і моржування – один з елементів системи. Якщо ми більше, можливо, згодом поговоримо про систему і про лікування саме от таким чином, але більше про те, які ваші були відчуття, чи ви до цього готувалися, чи от просто в один день вирішили, і от скільки, яка була температура води? Ну, тоді, мабуть, тоді була ополонка, температура води, я не пам'ятаю, яка була тоді температура води. Було. Ну, було, мабуть, що градусів, може, почекайте, зараз я скажу, градусів 8, а на наступний день було 30. Це була тоді така аномальна зима, я зараз пригадала. Ну, звичайно, що не з бухти барахти, просто пішла в воду, там от Евріка, я пішла в воду. Я кажу, що якщо це... Ну, завжди треба, щоб під чиїмсь керівництвом робити такі відповідальні кроки, тому що ну, це чревато, як російською мовою. А оскільки я не сама прийшла, а мене привели, я довірилась людині, яка мене привела, то відповідно і, ну, і страх не той, і, ну, і я думаю, що був би, якби я сама прийшла, я б, мабуть, ніколи б і не прийшла. Емоції, звичайно, що це якби взрив, такий, ну, всплеск емоцій. Тим більше це велике свято, це емоції, крім того, ще навколо. Тобто це було саме на водохреще? Так, це було на водохреще. Перше моє хрещенське занурення було на водохреще. А взагалі занурилась я в 2005 році, в липні. В нас, тому що в нашу систему, в методику природно-духовного лікування, до якої наша організація, вже згодом будемо говорити, має причетність, входить цілорічне занурення. Не тільки моржування зимою, а цілий рік занурення. І, відповідно, 14 липня 2005 року я перший раз занурилась. А, відповідно, 2006 рік – це було моє перше водохреще. Згадала. Було приємніше в липні купатися чи зимою, коли було мінус 8? А воно зовсім по-різному. Тут, знаєте, то неможливо порівняти. Кожен день зовсім по-іншому. Як закохуєшся кожен день і постійно. В різну погоду. Так. Розкажіть ви, пані Нелю, коли вперше занурилися у воду? Зимою, не літом. Так, моє перше занурення відбулося трошки пізніше, прийшла, ніж Ірина, в 2007 році. І це була вже початок листопада місяця. Тобто я пам'ятаю, що це вже були калюшки, вже лід такі легесенькі покриті, земля вже була підмерзла. Ось, але знову ж таки я повторюся, як Ірина, я прийшла не сама. Мене привела дійсно людина із кабінету, тобто була проведена, так як би мовити, оця якраз підготовка до цього першого занурення, і надальше мої вже далі занурення відбулися, я вже йшла сама. Чому? Що вас спонукало піти і скупатися навіть в листопаді? Ну, якщо взяти, я себе так, як я раніше себе почувала, мій стан такий був, що я дуже змерзлючка. По життю була страшне, просто тепло це для мене було, і то ще було дуже багато тепла потрібно було. То занурення моє перше відбулося знову ж таки по тій причині, що, як би сказати, мене штовхнули проблеми мої життєві.
особисті мої проблеми і проблеми здоров'я. Тобто, ну, я сама теж не прийшла, прийшла спочатку в лікувальний кабінет, а тоді вже, виходить, прийшла до... Це входило так, в систему. Це входить тоді. В систему. Тобто не то, що сама придумала, треба окунутись, а воно по системі. Якщо тобі розказали, підготували, це вже зовсім по-другому сприймається, ніж би ти сам прийшов. Що ще входить в систему? Бо ми так говоримо, саме слово «система», напевно, воно дуже багатьох лякає. Якась, секта якась, знаєте, система, секта. Що ще? Це йдеться, напевно, про от якесь духовне очищення, відпускати те чи те, що тебе турбує, і зрештою про здоровий спосіб життя. Розвінчуємо поняття будь-якої системи, бо, знаєте, вже вчепилися за одне слово «паразит». Ні, ну так просто, що зручно, утрірували ми. Просто в нас... От організація створилась у 2008 році. На кожен член нашої організації він прийшов через лікувальний кабінет. Лікар – методика природно-духовного лікування, відновлення цілісності людського організму. От, отримали свої результати, вирішили організуватись в організацію для того, щоб інформацію, яку ми отримали, отримали результати позитивні, вспишка, засвітились очі. А коли тобі щось сподобалось, навіть умовно там в магазині щось сподобалось, ти хочеш всім розказати, що, звичайно, що якщо не, ага, я собі по секрету буду потіхом годити. Ти хочеш більшій кількості людей поділитися позитивним, цим враженням, цим позитивом, який ти маєш. І оскільки і ми створили от таку організацію в 2008 році для того, щоб пропагувати здоровий спосіб життя серед населення. Зараз такий час, важко всім, старі методи себе вичерпали, треба чимось спасатися. Просто елементарно самого себе витягнути. Як витягнути? Підеш зараз сам десь от в ополонку бухнешся, бо побачив сусіда і спортивний інтерес. Ну добре, молодець, але це відповідальність. Ти ж не знаєш, що буде потім. А якщо під захищеною, як ми сказали, системою. Є методика, є напрацьовки, і ми відповідно, як члени організації, ми занурюємося. В нас цілорічне занурення – це спосіб нашого життя. Це один з елементів. Тобто ви до цього готуєтесь. Немає такого, що от зразу мороз мінус 30, чи він нас зараз рідко буває, але все одно там мінус 10, ви йдете і обов'язково в ополонку. Як краще тоді починати занурення? Що можете порадити стосовно цього? Ні, ми не готуємося. Дивіться, ми порадити можуть спеціалісти. Ми, оскільки ми маємо причетність до напрацьованої методики, яка не потребує підтвердження, це теорія внаслідок практики, ми цьому повірили, ми цьому довірились, ми кожен день занурюємося, ми не готуємося, бо це входить в, це наш спосіб життя, це спосіб життя організації. Але ціль організації не те, щоб люди, я хожу і ви всі йдіть в ополонку, ні. В нас є напрацьовки, в нас є на Фейсбук сторінка, Інстаграм, Тік-Ток, в нас є інформація, про яку ми говоримо людям, заходьте. Читайте, тому що це на сьогоднішній день інформація – це саме головне. Люди всі шукають інформацію. Крім моржування, чим ще займаєтесь? Взагалі, в нас з нашими напрацьовками, наприклад, наразі я тримаю брошурку про Йордан, про водохрестя. В нас до... акції, які кожен рік повторюються, наприклад, от Йордан там, от на Володимира, що в нас ще, по прибиранню, акції боротьби зі сміттям. Такі акції, які проводять загальноміські акції, які корисні для міста, ми там присутні. Ми присутні зі своєю інформацією, ми присутні зі своєю дією. Поряд з прибиранням ми поширюємо, наприклад, вже взялася за те прибирання, свята прибирання, жінки, що ще можемо говорити. Поряд з прибиранням ми розповсюджували інформацію у вигляді листівок,
клеїли на, умовно, на стовпах про шкоду коріння, шкоду паління для жінок, про потім що ми ще в маршрутках, в транспорті, в громадському транспорті ми розклеювали теж інформацію про мобілофобію. Чим, наскільки про шкідливість, це вже 10, скільки вже років, з 2008 року, тобто так, сьогодні так. Воно як ніколи на часі про шкоду, просто голосно говорити в транспорті, голосно не говорити, і що це, чим це чрівато, чим це шкідливо, про по мобільному телефону. Якщо говорити, наприклад, про здоровий спосіб життя, то ми говоримо про моржування, можливо, йдеться про якусь ще гімнастику, зарядку, біг, який спільний. Так. Про це також йдеться? Це, звичайно, так. Це, як, знову ж таки, доповнення, і це дуже і корисно для здоров'я пробігтися, подихати. Руханки. В руханки, нас входять так, за так. системою. І, знову ж таки, я вернемося до наших баранів. В нас на наших, на сайті, на сторінці є руханки, є так. заняття з йоги. Теж як елемент. Теж все за системою, напрацьованою, акредитованою і так далі. Наскільки я розумію, ви разом збираєтесь, чи кожен, зокрема, це робить і вже там знаючи якийсь план, що повинен зробити за тиждень, аби добре себе почувати? Ні, взагалі-то, бо ми ж працюючі всі люди, і в нас графік роботи різний, так що є так, що до роботи, наприклад, до 8-ї години дівчата приходять, займаються. Хто, наприклад, я працюю півдня, значить, коли моя половинка дня вільна, тоді я собі виділяю час для того. От. І корисні вправи, дійсності, як Іринка сказала, ці техніки напрацьовані, вони всі є дійсності на нашому сайті, на сторінці. Люди можуть заходити, користатися ними. Дуже важливо, важливість не самої фізичної вправи, а вправа акцентувати на дихання. От тут, виходить, важливість. У нас є передача вправи, так, як так. ліки. І передача в нас теж, ми періодично закидаємо. Да, в нас забанили нашу сторінку, то ми тепер поновлюємо інформацію. Витяжки. В нас є і сторінка, яка і називається, недавно, до речі, створена методика природно-духовного лікування відновлення цілісності людського організму. Так і є. Сторінка, на Фейсбук, Геосвіча, там є посилання на цю сторінку. І там є витяжки з лікувальної системи, які теж працюють. Тобто кожен може зайти, глянути, звичайно, і якщо йому сподобається, то на так. собі там попробувати. Так, ви сказали, контакти, що... там є все. Питання, відповіді. В нас так, ця інформація прозора, відкрита, нічого нема тайного. Телефон, так, що б ви порадили от, для цілісності організму, в першу чергу, що потрібно робити людям? Ну, на ваш погляд, починати з дихальних вправ, чи все-таки через воду і моржування, тим більше, що зараз водогрище і до того ніби спонукає сама природа і світ. З чого починати варто? Є таке поняття перевищення службових повноважень. Знаєте, ми, як лікар, я не можу рекомендувати. Те, що підходить мені, може не підійти вам, а потім я буду за це нести відповідальність. Да. Але, але ж ми не ліки призначаємо, а отак для духовного, можливо, розслаблення. Що вам найбільше подобається тоді? Мені в цьому, де ми знаходимося, мені подобається все. Мені підходить все. Тому що і в мене вже, як сказали, 15-17 років, це вже половина життя. Якби мені не підходило, мене там нічого не тримає, ніхто нікого не тримає. Раз я хожу, я отримую результат, отримую натхнення, я хочу з цим ділитися з іншим, віддай людині крихітку себе, за це душа наповнюється світлом, да, як класик говорить. І все підходить, все рекомендую, заходьте на сайт, читайте. Гаразд. Що вам, можливо, подобається? Щось от конкретне? Я не можу виділити щось із з напрацьованої системи, конкретно щось. Так, от, як Іринка сказала, воно все працює якраз в системі цій. Тобто, і це як кожен елемент системи, це як ланцюжок, який пов'язує один елемент з іншим. І коли він в комплексі, оце якраз і отримуєш тоді позитивний результат. В системі прописано, наскільки я розумію. Не буде. Я розумію, без системи.
у програмі, наприклад, прописано, що зранку ми займаємося дихальними вправами, або протягом дня повинні це робити, або хоча б раз на тиждень це робити. Ми повинні займатися моржуванням, чи в принципі купатися у воді, чи це літо, чи це зима періодично. Крім того, нам потрібно займатися там легкою атлетикою, якщо так можете сказати, бігати чи тому подібне. Що ще є у тій програмі? Ну, ми користуємо лише елементами лише із нашої лікувальної методики, лише ці елементи. Тобто, ну, сама від себе я нічого не доповнюю, але як я їх використовую, ці елементи, ну, я, наприклад, слухаю тепер свій організм. Так як в нас побудовано на тому, що методика побудована на тому, щоб вивести організм на саморегуляцію, то от якраз що мені хочеться от зробити в даний момент? Наприклад, подихати. Я роблю вправи, от ті самі техніки для дихання. Я ж хочу зробити якісь певні вправи із йоги. От, я роблю вправи з йоги. Але я це роблю легко, спокійно, вільно, не фанатично. Але роблю їх так, як от мені хочеться, наприклад. Хочу я ту вправу зробити, я її роблю. Іншу вправу, наприклад, мені сьогодні не хочеться, я її зроблю наступний раз. А можливо, я її зроблю через багато разів. Тобто це вже воно саморегулятивно спрацьовує і дає поштовх до того, що ти хочеш. Що ми тобі слухаємо більше. Свій організм. Так, так, так. Як у вас з тим? Тобто ви також прислухаєтесь до організму? Чи можливо вже є такий певний список, план на тиждень, що потрібно робити? Ви знаєте, гарне запитання. Плану немає. Якщо, наприклад, раніше, да, до того, як сказати, як ми говоримо жартома, там в моєму минулому житті, да, коли я до того, як я прийшла до цієї, не знаю, як системи замінити це слово, от, було багато страхів, було багато скованості. Я надзвичайно фанатично, фанатично ходила я до церкви. Я розумієте, я би там би сиділа. От я, в мене було, ну, от з 15 років буквально, от я, поки там я є, то мені добре. Далі виходжу в життя, а жити якось треба. І що робити? І куди діватися? Ну, не будеш ж ти цілий день сидіти в храмі. А в нас зараз, от в нас, наприклад, один з елементів системи, до якої ми прийшли, є відвідування храму. Ми теж є парафіянами. Ми є парафіянами, так. Да. Ми є православні християни, парафіяни. Це як один з недостающих елементів в системі. Він не один, є інші, і воно є в мене всередині, і я це знаю. І я, якби воно вже на автоматі спрацьовує, от вертаюся до вашого, я заплутала вас, даю відповідь на ваше запитання, що наразі я хочу піти зануритися. Я йду і занурююсь. Або я, а якщо я не хочу, я не сумніваюся, я хочу піти там, наприклад, я сьогодні піду на вечірню, і все. Мене нема такого, що треба настроїтись, треба послухати. Воно стало відбуватися само собою. Саморегулятивно ти починаєш відчувати, ну, я, зокрема, я не встигаю відчувати. Встала, пішла на річку, там, наприклад, є час, після роботи, там, не знаю, в парну баню теж ми відвідуємо. Так. Воно просто, ну, саморегулятивно, на сьогоднішній день, якби, люди бідкаються, що, куди, як жити, що робити, заламують руки. Ми знайшли от такий спосіб чути себе. Помагати собі. Що знати, помагати. Щоб далі робити. Це іншим казати, що це є спасательний, рятувальний круг. Тобто до цього, як ви почали тим займатися, ви почували себе гірше. Значно. Що змінилося? Саме через те, що ми себе погано почували, ми сюди і прийшли. І це скажуть всі, хто є в організації, зараз бо ж багато людей. І, ну, поуходило, тож не всі залишаться ж в організації. В кожного є своя якась дорога, свої якісь. Але, можливо, вправи виконують досі. Звичайно.
Звичайно, навіть... Ми на 100% впевнені, що люди, які пішли, вони не забули те, що їх, те, що до чого вони доторкнулися до цих речей. І не забули, і роблять, і говорять, і от навіть, якщо спостерігаємо, і по телебаченню, і в місті, ну, тут, всі знають цих людей, на чому вони піднялись, завдяки чому вони отримали класний поштовх, і вони і застосовуються, тому що ти прийшов, і це вже ти, це вже частина твого життя. І як, ну як ти виріжеш те, куди ти прийшов, що так, досюди я живу, відсюди, як кажуть діти, не живу. Да. Воно все в цілісності. Коли, от ви кажете, можливо, щось не подобалося, ви змінили. От як ви це відчули, що от все змінилося? Скільки часу потрібно це практикувати? Скільки часу потрібно підтримувати цей здоровий спосіб життя, що от дійсно відчути зміни в собі? Ну, якщо взяти, повернутися до того часу, навіть до першого мого занурення, і згадуючи, яка я прийшла, привели мене за руку навіть до тої води холодної, який стан мій був душевний, фізичний, і навіть після першого занурення, коли я вийшла з тої води, то, повірте, таке враження, як будто я народилася заново. Тобто, мені настільки хотілося літати, співати, знаєте, ну настільки радість переповнювала тебе. Тобто відчуття такі, що... Ну виплеск адреналіну, можна сказати. Так, звичайно. І зразу однозначно, що відчувається приплив, тобто крові, ти стаєш наповнена теплом, рухаєшся далі, відповідно, і вправи робиш. І, день, навіть того першого мого занурення, я пам'ятаю, що до кінця цього, поки закінчується цей день мій, буденний день, я відчувала цю ейфорію, я відчувала це піднесення, я відчувала, що щось відбулося в мене в хорошу сторону, в позитивну сторону, і таке відчуття щастя, що я щаслива людина. Ви сказали, що зрозуміло, що там якогось плану дотримуватися важко, ще й через те, зокрема, що кожен працює на роботі. Де працюєте ви? Я взагалі працюю в ЗДО номер 30. Це заклад дошкільної освіти, так як зараз вже сучасно називається, нова назва, номер 30, працюю вихователем. Багато з ваших колег, можливо, теж дивлячись на ваші зміни, вирішили, може, і мені окунутися в ополонку. Не питали вас про це? Не цікавили? Справа в тому, як ми казали, от вже Іринка цю розмову вже вела, це суто індивідуальна справа, тобто це не можна вести і людину ні в якому випадку не штовхати в спину, тобто не заставляти і дуже сильно не наполягати, не переконувати, бо це реально є індивідуальні речі, і ця людина має прийти до цих речей, так як я свого роду прийшла, повторюся, через проблеми в здоров'ї, через особисті проблеми в своєму житті. Коли я дійсно була в безвиході, я шукала порятунку в житті. Ось. Колеги мої, так, вони схвалюють, вони захоплюються мною, тому що вони бачать, як я змінилася за цей весь час, займаючись цим способом життя і ведучи такий дуже дійсно здоровий спосіб життя. Ось, дехто запитується, цікавиться інформацією, так само і в Фейсбуці. Ось, так, щоб ішли з колег, ні. Але були такі люди, які прислухалися до мене, які переступали той же самий, як то кажуть, поріг кабінету, звідки я вийшла. Ось, і, скажу за свого сина. Він дорослий хлопець, але він доторкнувся до цих речей, коли теж була життєва в нього проблема. Ось, він доторкнувся до цих речей, так як є. Але це не можна, він мав таке бажання сам, ось спробувати. Він трошки, може, і прислухався до мене, як до мами. Він бачив, як я живу, як я, дійсно, які позитивні зміни в мене відбулися в житті, в мене, здоров'ям моїм. Ось, і він був теж, доторкнувся до цих речей.
Ну, це круто, однозначно, мама, яка ходить, періодично купається у воді, попри погоду, займається йогою, до цього ще й там інколи бігає чи іншими вправами фізичними. Mm-hmm. Крім того, звільняє себе от від якихось, можливо, негативних думок всередині себе. Ким ви працюєте? Я державний службовець. То вам точно потрібно відпочивати і відпочивати багато. З дітьми, я думаю, не легше, але і на державній службі не все так просто. Стосовно колег, так як аналогічно, як і Неля каже, цікавились. Ну, бо свого часу було дуже багато передач про методику, про на річці нас багато бачили, в церкві, на Йордан. То, зараз менше так трошечки якби нас обминають, а раніше нас багато бачили, і в силу того і колеги теж бачили, що типу, о, це ж класно, це ж, да? Ну, мені це не зовсім імпонує, коли як там, тобою восхищає, як захоплюється, того, що в кожну людину до якоїсь там, до якогось порога щось привело. І там захоплюватися, там чи заздрити, чи засуджувати, ну, якось вони ж не знають, чого я це роблю, чому я це роблю. І якщо мене, ну, там, наприклад, хвалять, то теж мені некомфортно. І розказувати, якби розповідати, ну, да, от хто цікавиться, а що це там в тебе? Я старалась от раніше, то кажу, куди я прийшла, чому я прийшла, рекомендувала, і людина йшла на прийом, і з моїх, якщо от ви питаєте про колег, з моїх колег теж багато хто переступав кабінет і, друзі були, і занурювались, але так, щоб вести напряму. Ну, це небезпечно, це дуже треба мати велику відповідальність. Треба бути дуже впевненому. Це впевненому в тому, коли ти ведеш людину і береш її під свою відповідальність. Так, щоб я напряму сама, то ні, нікого не вела. Давайте детальніше поговоримо про занурення, тим більше напередодні того дня, коли це роблять практично усі, хто тільки має бажання це зробити. Як ставитись до того, якщо людина от ніколи цього не робила? І завтра наважилась і все-таки окунулася у холодну воду. Що скажете, пані Нелю? Ну, я вже якби з досвіду і володіючи такою інформацією, як Іринка, от я знову ж таки повторюся, що це чревато, тобто це може бути небезпечно для здоров'я людини, тому що в людини є, можливо, всередині якісь хронічні захворювання, можливо, вона про них не підозрює, але от якраз ота холодна вода, вона як адреналін, вона є поштовх, що можливо, що людина може потім захворіти, або, не дай Бог, є, наприклад, якісь серйозні наслідки здоров'я. І по-друге, ми занурюємося, знову ж таки, ми прийшли, нас привели за руку. Тобто ми володіли вже інформацією певною, як це спрацьовує в нашому організмі на тонкому рівні, на фізичному. Довірились лікарю, так, просто і все. Довірилися. І тобто нам вже було не страшно, і ми як мали захист відповідне, а люди, які йдуть самі, ну це дуже небезпечно може бути. Просто дуже часто на водохреща видно, що люди не лише йдуть самі, а там спостерігаємо картину, як там якесь немовля беруть з собою і так само окунають його в воду. Яке ваше ставлення до цього? Ви знаєте, кожен має перш за все бути відповідальним самим перед собою за все, що ти робиш. Якщо ти впевнений, да. От, як кажуть, от, якщо там ти віриш, що ця таблетка тобі допоможе, да? Тобі, це навіть якщо це буде якась вітамінка, але ти віриш, от, вона тобі допоможе. І навпаки, якщо ти не віриш, не допоможе. Тільки чисто як сама людина. От, я не можу нікому нічого радити, чи це добре, чи це погано. І ти відповідальний за себе, за своє життя, за життя своєї дитини. Якщо ти дитину туди зануриш, ти відповідальний. Все.
І не ніхто інший. Це чисто, чисто індивідуально. Я на початку нашої розмови питала про те, що от це одноразове купання все-таки може призвести до якихось негативних наслідків, і що потрібно підготуватися до цього, тобто почати це, наприклад, з серпня місяця, чи ще там, нехай навіть жовтня, коли поступово це все робити і випробовувати на своєму організму, так буде простіше. Що думаєте про це? От вже люди, які більше ніж 15 років тим займаються. Пані Нелю, готуватися чи все-таки раз в рік і досить? Ну, моя особиста думка, що якщо вже людина так дуже сильно, ну, маю на увазі, хоче зануритися, то я би радила все-таки звернутися на інформаційну сторінку нашу, поцікавитися цією інформацією, можливо, більш глибше пройнятися нею. Ось, і вже якби тоді людина, можливо, дасть їй так, що от вона побачить, а можливо, вона, ну, і в пориві якоїсь емоції, а можливо, так от зараз модно вже стало, так якби свого роду занурення на те водохреще. От, і тому, що там ідуть друзі і тому подібне. І, можливо, це в деякій мірі та інформація, вона відведе людину, вона передумає. Ну, я б радила все-таки спочатку здобути знання, ось, що це, як воно може відбутися, як воно відбувається насправді, оце ж, знову ж таки, те занурення в таку воду холодну. А вже тоді людина індивідуальна, хай слухає себе. Ви кажете, що це стало модно. Коли ви починали, то було багато тих, хто так зимою на водохреще окунався в воду? Чи зараз це суттєво більша цифра людей? Не було тоді стільки. Так. Багато, не було такого ажіотажу. Тоді не було селфіманії такої, як сьогодні. Кожен крок і селфі. Сьогодні, ну як, це ж анекдот цей, каже, якщо вранці в тебе пробіжка, і ти не виклав це в соцсеті, мережі, значить не було пробіжки. Я думаю, це теж просто викласти селфі. Там окунався, не окунався, а селфі на... Був біля людей, голий, які це робили. Біля, голий біля ополонки і все. Ну, все-таки раніше не було. Так багато, так повально не було. Про технічну сторону питання. Де саме ви окунаєтесь? Чи є якась тривалість того процесу? Тобто там чи 2 хвилини, чи 10 хвилин? Як це все правильно робити, от так, як ви це робите? Пані Ірино, що думаєте про це? Я можу сказати про занурення тільки, як ми по системі занурюємося. Та й, ну, якщо літо, ми занурюємося і пропливаємось. Зимою... Можу, це пливу. Дуже швидко. Не можу, не пливу. Ну, але більшості я кажу це про дуже себе, швидко, чисто тобто про себе. Не переходити. Комусь радити я не беру як таку відповідальність. Як ви це робите? Не треба радити. Як ви це робите, як вам подобається тоді? Люди, які 15 років занурюються в холодну воду, ви точно знаєте, як комфортно вам? Якщо, як якщо у полонка, там особо не розженешся, ти там ти занурюєшся. Ну, коли мороз, наприклад, скільки, там градусів там 10-15, так. Дня 3, і вже буде ополонка. Занурюєшся. Але перед тим треба, там, льодок такий тоненький. Як лезо. Да, як лезо. І якщо ти його будеш так руками розсовувати, то він ріже дуже тонко і дуже сильно ріже цей льодок. То теж треба знати. Розміла і занурилась, і все. А якщо немає ополонки, то можна трохи пропливстись. Проти течії. З власного досвіду краще, коли морозець, чи краще, коли так, 3-4 градуси зимою? Ну, якщо взагалі взяти як для здоров'я і для того, щоб дійсно відчути той результат, справжній результат для, від занурення, то коли ефективніше, коли морозець. А легше коли? Ну, тобто, легше, коли морозець, бо, наприклад, я чую дуже багато людей, які кажуть, що коли сиро, то гірше, бо не так комфортно, а так занурився, вода холодна, зразу вийшов, і без цього вітру, і іншого. Але повірте, що стан кожного занурення, він завжди, тобто стан після занурення, він завжди різний, він ніколи не повторюється. Тобто, один раз ти занурився, ти одні відчуття, а потім інше занурення, це вже зовсім інше собі можеш відчувати. Ну, важче, коли вологість висока.
часом буває таке, що плюс 3, висока вологість і важко. А буває при мінус 10, так. Нема вологості і не відчувається. Ну, це в нас волинський клімат. У нас висока вологість, то всім важче. Коли я кожного разу, коли згадую чи говорю про занурення, то розповідаю історію, як в мене менший мій брат вирішив, що він зануриться в ополонку. Однозначно, точно, все налаштувався, був готовий. Там мама казала, нащо ти ще там не настільки дорослий, щоб це робити. Ні, я хочу. Він занурився і так біг, що тато з рушником не міг його наздогнати. Він біг в тепло і йому ніякий рушник треба не було. Тобто така історія, що про підлітків також може, що вони, от, наприклад, хочуть, я хочу купатися, я буду купатися. Якби, наприклад, це сказали ваші діти, ви б їм порадили, гаразд, купайтеся, чи, напевно, сказали, ні, підрости, там, стань повнолітнім. Що про це думаєте? Ви б своєму синові, про якого ви згадували, от, погодили би йому те, аби він от купався? Ну, я звернула увагу, чому на сина, тому що я просто згадала, що син мій прийшов якраз з потребою життєвою, розумієте? Він в мене не пішов, так як люди, на водохреще. І я думаю, що він теж не прийшов би сам в воду. Ну, є... Але якби таки вирішив один день, десь там 17-го числа, наприклад, сказати, мам, буду цього року купатися, що б ви йому відповіли? Ну, вже маючи, я маю на увазі, так як я зараз маю іншу трохи свідомість і підхід, і я маю, знову ж таки, інформацію про занурення і про моржування, то з цією інформацією і з цієї свідомості я в своїй дитині не радила би. Просто бути готовим, підготуватися, тобто, щоб підготувала людина, яка профі, яка спеціаліст. І тоді можна вже і мамі спокійно віддати, тобто, якби відпустити дитину і бути впевненою в тому, що нічого поганого точно що не станеться. Що ви про це думаєте? Чи поділяєте думку пані Нелі? Ну, в мене то простіша відповідь, тому що моя дочка так само, як і я, прийшла до лікаря, і так само її лікар занурив, і в мене, тобто, якби не поставало питання биті, бути чи не бути. І знову ж таки, от я згідна з Нелею, що якщо ти довіряєш спеціалісту, ти довіряєш свою дитину спеціалісту, то за що переживати? Якщо мова йде про дітей, то звичайно, що я б тільки радилась би зі спеціалістом. Я б не брала на себе відповідальність, ну, навіть при тому, що це моя дитина. На такий крок, такий, ну, це ж, по-перше, це може бути, знову ж, я повторюсь, чревато так, може бути. Я так. Не знаю, треба воно їй чи не треба. І не всіх же ж, не всім треба занурення. Я не лікар, я сказати не можу. Як мама, я б кажу, я б звернулася до спеціаліста. Так, повернемось до технічних питань, знову ж таки, де купатись і яка має бути водойма? Чи це річка, чи це став, чи озеро, чи абсолютно байдуже? Де ви купаєтесь особисто? Ми занурюємось на Стерю, центральний пляж парку імені Лесі Українки, район будиночків Моржів. Традиційно, щорічно, починаючи от свіча з 2008-го, я з 2005-го, Неля... 2007-го. Да. Ми там і занурюємось, в тому же ж самому місці, де завжди. А от ви говорите... Як вибрати, да, там, де занурюватись? Наприклад, є там ситуації, ти в іншому місці, ти в іншій країні. Ну, це твій спосіб життя, це нічого, якби, нічого не міняється. Треба шукати море чи океан, чи що. Я б особисто, я вибираю там, де прозора вода. Я не знаю дна. Так. Я, хоч я плаваю, але якби в темну воду я боюсь лізти. Де ви ще окуналися, крім Стиря? Можливо, якесь місце, яке вам сподобалося, і от, або навпаки, десь ще окунались, не сподобалося, і вирішили тільки там, на вже навченому місці, яке от рідніше. Ну, ми взагалі... Джерело. А, ну да. Джерело Святої Анни. Тому що... Ну, раніше це теж входило в систему. Так, раніше їздили. Три рази в рік ми їздили в Почаїв. Коли це було обов'язково.
після Почаєва ми заїжджали на джерело Святої Анни. Там температура води плюс 3 в будь-яку пору 4. Року. 4, так? Ось. І от відбувалося ще занурення. Там занурювались, так, да, точно. Ну, то це було за системою. Це, коли, на місці була наша біотерапевт. Коли була в Україні, тоді ми їздили і кожних 3 місяці занурювалися. От. Якщо ви питаєте про те, де ще занурювалися. А так, отак як от свіча, отак от всі ви маєте на увазі. Бо поодинці, то звичайно, поїхала на море занурилась, так, бо немає іншої водойми. Да, там більше ніде ми ж не були. Плюс 4 градуси. І мені то не дає спокою. Це дуже холодна вода, ну, але ще не людяна, бо все-таки... Ну, але все одно дуже холодна. Mm-hmm. Кажуть, що ті, хто займаються моржуванням, вони в якийсь певний період просто стають залежними від холодної води. І від оцих занурень, від цього адреналіну. Чи відчуваєте ви таку залежність? Ну, про саму залежність таку я не скажу. Ні. Хіба це погана залежність? Тобто залежність, але дуже хороша. Погана залежність. Але погана, але як саме значення цього слова – залежність. Тому вона ж буває різними. Тобто слово «система» виключає. Залежність виключає. Тобто пристрасть така є. Пристрасть – це гарне слово? Ну, хай, можливо, так, хай буде так. Залежності як такої – ні, але... Так, це вже спосіб життя, і ну, я без цього вже не можу. Я не уявляю свого життя. Як часто ви протягом зими, наприклад, занурюєтесь? Ну, взагалі-то, як доводиться мені, якщо я півдня вільна, не на роботі, я тоді занурююсь. Тобто кожного дня? Ні. В залежності від того, знову ж таки, як мій настрій, як я себе почуваю і як в мене бажання є. Тобто чи встала, я себе чи не встала, внутрішньо я себе не насилую, якщо взяти. Я себе не насилую. Ну, але раз в тиждень буває? А ви маєте на увазі, щоб цей... Ну, періодичність. Так, от цікаво, так, мені. Звичайно. Чи раз в тиждень, чи два рази в тиждень? В кожного, знову ж таки, скажу, індивідуально. Але субота, неділя, вихідні. Я є. У нас субота, неділя, у нас організація. Ще ми... можу. Ще не можу. Можу. Ми разом занурюємося. Це вже індивідуально. Тобто 3-4 рази в тиждень, навіть взимку. Так, якщо взяти, так. У вас як? Так само. Так само. 3-4 виходить. Так. Чи бувало таке, що ви захворіли після того, як занурилися взимку? Ні. Ні. Від того ні. 100% що ні. Хіба що десь там, я не знаю. Ну, вірус. Ну, від цього, від цього. Середовище серед людей. За весь цей час від ні. Від цього способу життя і ні. Це точно, що ми можемо сказати, що ні. Чи були такі люди, які, наприклад, прийшли в вашу організацію, ви там сказали, що обов'язково занурення, це дуже класно, а от в людини якісь певні були протипоказання, і вона не змогла цього зробити? Ну, в нас всі члени організації, вони не то, що там прийшли десь, ну, грубо кажучи, з надвору до нас в організацію. Вони прийшли через лікувальний кабінет лікаря, який вже там давав приписи, чи треба чи тобі занурити, чи ні. Да. В нас і саме на методиці побудована діяльність нашої організації. Ми так. Про методику. Якщо говорити про імунітет, то ви відчуваєте, що він покращився завдяки тим певним вправам, які ви однозначно робите? І от... Звичайно. Однозначно. Звичайно. Якщо взяти навіть, я за себе особисто скажу, що я перехворіла ковідом не так давно, в листопаді місяці. Дякувати Богу і, знову ж таки, методиці, легкою формою. І це, ну, дуже допомогло навіть мені, що у мене така легка форма була. Угу. Тобто імунітет все-таки воно так стимулює. Звичайно. У вас як з тим? Чи хворієте взагалі? Чи часто хворієте? Ми суперлюди, ми не хворіємо, не їмо, да? Нічого не треба нам, не грошей. Звичайно, що імунітет покращився. Це однозначно. І в нас, і в тих людей, хто хоч декілька разів от вони були дотичні до системи, однозначно покращився імунітет. Тому що це все для того, як в нас говориться, відновлення цілісності організму. Це і здоров'я, ну, як в тому числі.
Ну як так, там ти духовно покращився, а здоров'я а фізично... ходиш духляком. Так. Ні, це воно єдине тіло. Імунітет покращився, стан однозначно покращився в усіх. Чи йдеться ще, можливо, про якесь певне загартування? Тобто, знаю дуже часто, що люди, які моржують, там, наприклад, в них в квартирі може бути там не 23 градуси, а десь там 20, ну або 18, що от вони готуються, в принципі, до того, щоб там знижувалась температура. Так, щоб знижувалась температура. Фізично. Ні, немає такого. Нам не прийшлося з таким стикнутися. Нас, як би сказати, нам повезло. Ми прийшли на готове. На готове. Нам не треба було себе там налаштовувати поступово кожен день. Там нас привели, нас занурили. Тут от, я кажу, які повезло. Ви поради дали тим людям, які от завтра вже наважилися окунутись в ополонку? Чи зробляться, наприклад, у цей тиждень? Складне запитання, так? Не можна відповісти, що потрібно прийти до нас, бо можуть не встигнути, але от якщо все-таки наважилися, люди з досвідом, які це роблять часто, що потрібно, можливо, мати з собою? Щоб, от, можливо, от ви кажете, що є люди, які разом з вами, можливо, та підтримка моральна, яка з вами приходить, теж допомагає окунутися і все буде точно добре. Це дуже відповідально радити. Ми не спеціалісти, ми не лікарі. Ні, не можемо. Тобто все-таки потрібно проконсультуватись з лікарем. В будь-якому випадку, чи згідно нашої теми, чи якоїсь іншої теми, як на сьогоднішній день життя вчить, хоче щось робити, порадься зі спеціалістом, якщо тобі дорогий ти сам. Або ти настільки впевнений, настільки ти, ну, як там, дурачкам і новачкам везе, да, як кажуть. Угу. Чисто індивідуально і чисто кожен хай має своє життя в своїх руках тримає. У нас брошурка була «Своє життя в своїх руках». Да. Що кожен керівник свого життя. А в нас методика про виведення на саморегуляцію. Про те, як тобі допомогти самому собі? Що потрібно, на ваш погляд, робити для того, аби почувати себе здоровим? Пані Нелю, що думаєте про це? Який ваш рецепт почування от себе в тонусі? Так як я вже 15 років займаюся цим методом. Що саме ви робите? От щось таке конкретно, що вам дійсно допомагає? Ну, я користуюся всіма елементами із методики. Які всіма. Це елементи? От якісь такі, які вам от вперше приходять в голову? Ну, я роблю йогу. І ми зустрічаємося, маю на увазі сама організація, члени організації, є в нас заняття такі спільні. Ось, і ми доторкнулися до цих речей. Ну, занурення, відповідно, круглорічне. Переб'ю, передача є в нас. Релакс-йога. Релакс-йога, заходьте, так. Дивіться, там тим більше плюс до передач. І є в нас інформаційний супровід. Що це дає, для чого це дає. Що для вас як почуватися працює? Здоровим? Що от ви відчуваєте, що вам точно допомагає? Тут мені, я вже спочатку казала, не відходжу від своїх слів, тут мені допомагає все. Тому що коли в тебе посаджений настрій, наприклад, ти робиш йогу, ну вже раз за йогу. Дихальні вправи. Дихальні вправи. Самі техніки. Вправи, техніки. В нас наші, ну, багато, та. Великий арсенал всього. І покращується самопочуття від, ну як це не фантастично звучить, від будь-чого, що є, що входить в нашу систему. Результат, як в нас виходить, теорія, внаслідок практики. Тобто спостерігаємо за результатами. Роби будь-що, спостерігай за результатами. Знову ж таки, заходьте до нас на наші інформаційні сторінки, читайте і отримуйте результат. Тому що, ну, от як нам для прикладу говорять, футбольна команда, да? Футболісти, вони, що для них головне? Головне – грати і виграти там. Умовно, да? Але перед тим в них є тренування, в них є різні тренажери, тому треба там більш прес, тому те. І саме от оце наші елементи, йога, баня,
Це ті тренажерні зали, в які ми ходимо для того, щоб грати добре, грати в цю ігру. Добре грати в цю гру. І наразі ми, як організація, ми маємо в потенціалі енергію, напрацьовки корисні для суспільства. Наразі для міста, для громади міста, держави і так далі. І ми саме маємо саме ці напрацьовки. А чим ми користуємось на тих наших футбольних тренуваннях, то вже що кому не вистачає. Гаразд, дякую вам за сьогоднішню нашу розмову. Дякую, що погодились і завітали сьогодні до нашої студії. Нагадаю вам, наші телеглядачі, що сьогодні ми говорили з представницями громадської організації «Свіча» про моржування, про, в принципі, здоровий спосіб життя та як потрібно поводитися, аби підтримувати своє тіло в тонусі. Це була програма «Жіночий клуб». Мене звати Наталка Коваль. Побачимось!